Модернізований та оновлений за норвезьким зразком. Міністерство юстиції презентувало відремонтований київський слідчий ізолятор. Який вигляд тепер мають камери Лук'янівського СІЗО, бачив Кирило Воронко. Холодильник, телевізор, стаціонарний телефон, вай-фай, санвузол з душем та кнопка екстреного виклику охорони. Це 18 оновлених камер у столичному СІЗО. Ми прогнозуємо, що повністю це буде коштувати по 17 приблизно мільйонів. З обладнанням, з меблями, от яких ще немає в медичному корпусі, це буде коштувати 17 мільйонів. Це державні бюджетні наші капітальні видатки. Усі камери платні, вартість залежить від терміну. За добу 2 тисячі гривень, за тиждень 8, за місяць 12. Площа камери за європейськими нормами – 4 квадратних метри на особу. Оновлений корпус має 14 двомісних та 4 одномісні камери. А ще на перебування у камері з поліпшеними умовами утримання можна придбати, ви не повірите, сертифікат. Подарунковий сертифікат дійсно можна купити онлайн, замовити, оплатити, роздрукувати, подарувати вашому другу або опоненту. Вони на півроку діючі, да, і потім згорають ці кошти. Ми це розглядаємо більше як допомога нам для того, щоб у нас був спецфонд ремонтувати наші установи. Окрім оновленого корпусу СІЗО, на місці майстерні відкрили музей. У ньому зібрані дані про відомих людей, які в різні часи були тут в'язнями та зробили свій внесок в історію України. З відомих людей тут дуже було багато. Це і Грушевський, і Вінніченко, і Симон Петлюра, і Драйхмара, і Донцов. А також, якщо вже говорити за сучасність, всі ми бачили чорнобильський фільм, це і Дятлов, який був основним фігурантом чорнобильської трагедії. Це вперше в історії, коли в діючій установі виконання покарань знаходиться музей, який створили своїми руками працівники департаменту і працівники СІЗО. Потрапити до музею може кожен, але перед цим повинен пройти повну процедуру перевірки, як під час відвідин ув'язнених. Кирило Воронко, Олег Невідомський, новини телеканалу «Інтер».